Атом працює в Україні на мирні цілі. Виробляє електроенергію, але її не вистачає. Відключення світла, схоже, стануть нормою цієї зими. Цього тижня уряд вирішив, що вимикати електрику треба всім регіонам рівномірно. Донбас і Крим – не виняток. Ну, хочеться сподіватися, що виняток не робитимуть і для комерційних структур, які палять безцінні кіловати на святкову ілюмінацію магазинів та рекламні щити. Хоча цього тижня уряд заборонив освітлювати навіть вулиці на період енергетичної кризи, а графіки відключень для населення передбачають вже до 9 годин без світла на добу. Що далі, розбирався Максим Крапівний. Область пітьми. Українська версія. Лежиш у хаті днями і ночі, як у могилі. Хаотичні відключення світла по 8 годин на день спровокували хвилю народних бунтів у різних куточках України. Закриваємо дорогу. Люди перекривають автошляхи та палять покришки під обленерго. Не виключай, будь на стороні народу, поня! Енергетики тим часом ламають голову, як впорядкувати віяльні відключення. Ви задаєте, мабуть, найсложніший питання, тому що ви почали з терміну віерне відключення. А на нарадах у профільному міністерстві проблему обговорюють на підвищених тонах. Замовчіть, я вас слухав внимательно. Такого, що у нас сьогодні в країні, дійсно ніколи не було. Цього тижня енергетики приголомшили новиною – віяльні відключення будуть частішими і довшими. За новим графіком, подачу обмежуватимуть з 8 до 11 та з 16 до 22, загалом по 9 годин на добу. Зараз ми кошмаримо людей. Все тому, що теплостанції, які виробляють енергію, не мають на чому працювати. Запаси вугілля тануть, наче сніг навесні, а зима тільки почалась. Є станції, на яких 5-денний запас вугілля. Через такі критичні запаси віяльні відключення усе більше виходять з-під контролю. На цьому графіку заступник міністра схематично пояснює, як вимикають світло. Виходимо на точку, яка далі диспетчер не може, тому що виробітки у нас не вистачає. Дається команда ограничення. Ограничьте потребление, вы превышаете разрешенную нагрузку. Как они ограничивают? Они имеют полную свободу. Он спасает энергетическую систему. Если система у нас что-то с ней случится, тогда погаснет все. Для уряду нині головне – де роздобути вугілля. Основні запаси марки А дефіцитного антрациту на території так званих ЛНР та ДНР запланували купити в Росії і навіть гроші перерахували. Але Москва припинила постачати вже проплачене наперед вугілля. Нам треба 10-12 мільйонів тонн вугілля. От ще. Це 4 тисячі ешелонів. От представьте собі, по 50 вагонів. Основна частина шахт окупованого Донбасу належить Рінату Ахметову, так само, як і більшість українських ТЕС. Цього тижня представники його компанії ДТЕК заявили, Україна мусить домовлятися з бойовиками про постачання вугілля з непідконтрольних територій. У нас в настоящий момент вибору другого просто нет. Потому что уголь там есть, его надо привезти на станции, а импортный уголь мы себе уже позволить не можем. Та в уряді кажуть, такі поставки малоймовірні. Потому что платить деньги неизвестно кому, это мы будем отдавать деньги в зону. Нашим шахтерам отдать, ну, должна быть схема гарантированного поступлення їм денег. Тим часом в Лисичанську та Первомайську продовжує лежати мертвим вантажем 122 тисячі тонн вугілля, каже губернатор Луганщини Геннадій Москаль. Вугілля кожен день добувають, значить, відгрузки його нема. Та ж проблема. Нема вагонів, нема дестоплива, нема тепловозів. Світло почали вимикати вже навіть на шахтах. Зараз 12 часов, зараз буде зміна виїжджати. Вот представьте, 1000 человек сейчас в шахте. Отключили у нас рубильник. Людей-то надо как-то поднять. Володимир Реміга працює на вугледарській копальні. Каже, у гірників в голові не вкладається. Як можна вимикати світло тим, хто видобуває сировину для виробництва цього світла? Я розумію, там якась фірма, яка продає свинину, да, її можна ще понять.
Ну, с нашего угля делают электроэнергию и нам его отключают. Но не очень умные люди вот это так регулируют. На цьому з'їзді шахтарських профспілок гірняки заявили, що їхні шахти відключають від електроенергії вибірково. Мовляв, обленерго Ахметова застосовує рубильник проти тих копалень, котрі знайшли вигіднішого покупця і відмовилися продавати вугілля його компанії. У відповідь виконавчий директор ДТЕК заявив, ні про яку вибірковість мова не йде. Відключають, бо енергії на всіх не вистачає. Я об'ясню причину. Не наш. Можна я закончу? На сьогодні, не треба закінчувати. На сьогодні вже Донбаской першій дали ціну компанія Технова Черкаська ТЕС. Підняла ціну з 850 до 1100. По цій причині цю шахту сьогодні розвернули вмісто вас на Технову, тому що там плюс 250 гривень на тонні. Ви, ваша компанія, відмовилась піднімати ціну. Таким образом, ви через рубільник пытаетесь заставить шахту грузить вам по 850 вместо 1100. Тим часом в уряді дали завдання профільному міністерству врегулювати відключення і гасити світло за графіком. Його складали ще влітку за звичними схемами попередніх років, але не врахували дефіциту енергоносіїв. В нормальній обстановці, ну, ніхто не звертав уваги. Там качество, как составляли, что составляли. И мы из года в год переутверждали эти графики. Дефіцит уряд планує зменшити за рахунок імпорту енергії. Цього тижня Кабмін дозволив компаніям, які працюють на енергоринку, купувати за кордоном електрику без посередників. Також вирішили відключати світло на Донбасі та в Криму. Вжити заходів до рівноцінного відключення і всіх територій України, які навіть тимчасово не підконтрольні українській владі. Тим часом у простих мешканців, які сидять без світла по 8 годин на добу, здають нерви. Це Рівненське обленерго. Тут активісти на знак протесту перед входом палять покришки. Дивимося, коли відключили, це можемо грітися десь тут. А це вінничани. Їдуть колоною до директора обленерго вимагати пояснень. Світяться супермаркети, світяться великі табло, а в деякі сидять елементарно без світла. У Миколаєві взагалі перекрили дорогу. Ну як це? Що це ми? Видно, що ли чого? Ми ж народ вроді того. Люди жартують. Може, бодай свій професійний день, який в Україні завтра, енергетики відзначатимуть при світлі, а не при свічках. І заодно буде свято для усіх. Максим Крапівний, «Факти тижня».